Вітаємо вас, дорогі браття і сестри, в ефірі каналу М-Студіо програма «Духовне джерело». Виходить, у нас було словіння високопреосвященнішого Фьодора, архієпіскопа Мукачівського і Ужгородського. І сьогоднішній ефір для вас проведу я, протоїрей Ігор Куцкір, а також зі мною священнослужитель Мукачівського жіночого монастиря, архімандрит Тихон Лютянський. Отче Тихоні, вітаємо вас. Доброго вечора. Наша програма, дорогі телеглядачі, називається «Джерело духовне». І покликана вона для того, щоб показати усім тим, хто її дивиться, хто її слухає, ту велику глибину духовної мудрості, яка записана для нас, передана святими апостолами і походить від самого Ісуса Христа. Наша духовна передача пояснює ті глибокі істини, без яких неможливо спасіння людини. Крім того, вона освітлює і сучасні питання, з якими зустрічаються християни, живучи у суспільстві. І сьогодні з отцом Тихоном ми вирішили обрати тему, яка є актуальною для всіх, як кажуть, віків і народів. Тему, яка звучить всього-навсього двома словами – гріх і покаяння. Вона, ця тема, є від народження людини, супутствує їй і до її смерті. Тому що дійсно немає людини, як говорить нам Святе Письмо, яка би жила і не согрішила на цьому світі. Навіть народжується немовля, і те воно вже має прародительський гріх, який і прощається їй у таїнстві святого хрещення. Нагадуємо вам, що наша передача має зворотній зв'язок. Періодично на своїх телеекранах ви будете бачити електронну скриньку, її адресу, а також номер телефона, за яким можете надсилати смс-повідомлення зі своїми запитаннями, побажаннями, пропозиціями тих тем, які цікавлять вас, які освітлення яких з точки зору православного християнина ви хотіли би почути від священнослужителів нашої єпархії. Отже, розпочинаємо тему «Гріх і покаяння». Що таке покаяння? Напевно, якщо запитати кожного із нас, то людина більш-менш відповість, що це є сповідь. Що це є такий момент, коли ми приходимо у храм Божий, здебільшого це є Великим постом або перед праздником Різдва Христового. І там на сповіді священнику відкриваємо свої гріхи, отримуємо прощення і після цього прямуємо до святої чаші для того, щоб причаститися. Якщо брати більш детальніше, то православний християнський катехізис говорить нам, що покаяння – це є таїнство, у якому людина при своєму волевиявленні перед лицем священнослужителя і сповідує свої гріхи і отримує прощення від самого Господа нашого Ісуса Христа. Дуже чітко це виражено у молитві тій розрішительній, яку читає священник над людиною, що принесла іскрені розкаяння в своїх гріхах. У цій молитві і говориться, що прощаються гріхи благодаттю Святого Духа самим Ісусом Христом. А священник є лише свідок, який засвідчує перед Богом чистосердечну сповідь людини. Таїнство покаяння, воно було встановлене, вірніше, предпосилка до встановлення цього таїнства, вона сягає глибини Старого Заповіту. Згадуємо ту біблійну історію, де говориться про святого пророка Іону і жителів міста Ниневія, які согрішили перед Богом, і Господь сказав, що він зруйнує це місто, і послав до них пророка Іону, щоб він проповідував їм, щоб люди виправили своє гріховне життя. Ми знаємо, як закінчилася ця подія. Спочатку пророк Іона не захотів їхати, він був поглощений китом і 3 дні і 3 ночі знаходився в його утробі. Потім був повернутий Божою силою знову на землю, пішов все-таки до це місто Ніневія. Його люди послухали, наклали на себе посилений піст, навіть на свою худобу, на всіх і младенців, і всіх людей. І Господь відвернув покарання людей за їхні гріхи. Згадуємо іще такий яркий приклад Старого Заповіту, всім нам добре дуже відомий святий пророк Давид, псалмопівець, цар, який теж согрішив тяжким гріхом і вбивства, і перелюбу. І Господь послав до нього пророка Нафана, який облічив Давида в цьому гріхі, і Давид визнав свою провину, і знову гнів Божий був відвернений від нього. І з цих прикладів ми бачимо, що у Старому Заповіті покаяння, воно відвертало гнів Божий, але воно не дарувало людині спасіння.
І лише вже із приходом на землю нашого з вами Спасителя Ісуса Христа, оцей дар божественної благодаті, який був переданий апостолам, він має іншу дію. Він не просто відвертає гнів Божий, він допомагає людині виправлятися, допомагає людині ставати подібною до Господа, тобто обоження, як говорить нам церква, має відбуватися у душі людини, наближення до Господа. У Новому заповіті ми знаходимо слова самого Спасителя, які він сказав уже до своїх учнів-апостолів, і звучать вони так, що кому пробачити гріхи, тому вони пробачаться, а на кому ви залишите, на тому вони і остануться. Отець Тихон, таїнство покаяння має дві сторони, як учить нас катехізіс. Це видиму сторону і невидиму. Видима сторона – це те, що ми бачимо безпосередньо. Приходить людина і перед священником сповідує свої гріхи. Священник накриває її голову і петрахілю, потім читає розрішительну молитву. Але є ще і невидима сторона цього таїнства, яку здійснює Божесна благодать. Ось як можна якось пояснити словами дію тої Божої благодаті? Що відбувається в цей момент, коли здійснює священник таїнство покаяння? Ось іменно невидима сторона його. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Так, дійсно, є та сама невидима сторона, яку насправді дуже важко описати. Тому що, якщо ми звернемось до історії відносин людини і Бога, то те, як проявляв себе Бог для того, щоб люди якось установили з ним той чи інший контакт, наприклад, Мойсей на горі Синай, чи пророк Ілля, коли почув Бога в тонкій прохладі, він чув різні прояви, якісь неземні, але саме в тонкій прохладі він почувствував віяння Духа Святого. Як проїсходить прощення гріха в кожному із нас, це дуже така річ особлива для кожного із нас. Насправді, як ми зуміємо прийняти це прощення від Бога. Тому що дуже важлива річ для кожного із нас, коли ми просимо прощення від Бога, це повірити в те, що Бог прощає нам той чи інший гріх. А саме страшне, що відбувається, і насправді це духовники замічають на ісповідях, коли люди, наприклад, звершили якийсь тяжкий гріх, в основному це гріх дітоубивства, аборта, і жінкам дуже часто хочеться висповідати цей гріх багато разів. Або ще якісь тяжкі гріхопадіння, які ставалися в нашому житті, ми їх починаємо повторювати і зразу в раз, особливо, коли ми ведемо такий неуважний спосіб свого покаяння і звернення на свою гріховну життя, ми звертаємось до якихось таких важких прігрішень, і тим самим ми якось показуємо Богу, що ми не віримо в Його прощення, яке Він нам дарував. Як пережити це прощення? Дуже важливо людині самій відкрити своє серце, тобто налаштуватися на те, що Бог насправді гріхи прощає. Тому що деякі важкі гріхопадіння, нам здається, що це неможливо взяти і простити. І цей внутрішній процес, який проїсходить навіть під час таїнства ісповіді і в процесі покаяння, тому що, як отець Ігор вже розказував, що покаяння – це і ісповідь, ми визнали свій гріх, але ще є якийсь процес. І той же пророк Давид, про якого ми згадували, і ніневітяни, які каялися, вони ще в процесі показували своє життя, як вони його виправляють в правильну сторону. Тому покаяння – це є сукупність таких моментів, коли ми і ісповідуємо гріх, визнаємо, що ми дійсно грішні, і виправляємо цей гріх. І коли сукупність оцих процесів у нас йде правильно, ми відчуваємо облегчення на совісті. Цей внутрішній процес, він включається і в чоловіка, в будь-якої людини, облегчається ота тяжість, яка є на совісті у кожного, коли ми бачимо за собою той чи інший гріх. Насправді, божественна благодать, вона завжди відкрита для нас. Вона завжди стукається в наше серце. Саме страшне, що ми не можемо відкритися і впустити Бога, щоб Він очистив цю душевну біль, яка в нас мучить від того чи іншого скоєного гріха.
Тому дуже важливо розуміти, що коли нам якось ще буває важко, навіть після ісповіді, нам здається, що ми якось не до кінця розкаялися, проблема не в тому, що Бог нас не пробачає, чи Він не чує якось нашої сповіді. Проблема в тому, що в нас немає віри, немає того твердого усвідомлення, що Бог нас чує і Він нас прощає. Це дуже важливий момент. Тому, коли в нас стаються ті чи інші переживання, пов'язані з тим, що ми всередині в собі не відчуваємо якогось успокоєння своєї совісті, треба розуміти, що причина всьому – наше невір'я, яке живе, на жаль, в кожному із нас. Це дуже важливо запам'ятати і не забувати. І друге, що внутрішній процес оцього покаяння, насправді, він мав би продовжуватися після ісповіді. А сама страшна тенденція, яка, на жаль, існує в розумінні людей, от що таке покаяння, як ми вже говорили, є ісповідь, є сам процес покаяння. Людям здається, як. От я прийшов до церкви, я посповідався. Навіть якщо я твердо вірю, Бог мене пробачив, всі мені гріхи простив. І у людини з'являється така ілюзія, що ось я виходжу від сповіді, коли надо мною прочитали розрішительну молитву, я вже зовсім чистий, зовсім святий, всі гріхи, які я назвав, ну просто я такий якийсь виходжу, ніби ангел Божий. Насправді такого немає. Не треба питати цих ілюзій, тому що сама по собі ісповідь і прощення гріхів треба сприймати в правильному тлумаченні. Ну, от що, кожен гріх, який ми скоїли, ми це з вами знаємо, він наносить рану душі. Тому сама по собі ісповідь – це є не повне зцілення рани, а це є та чи інша перев'язка тої рани, яка нанесена нашій душі. Тому важливо розуміти, що ісповідь – це є якась така процедура, яка нам допомагає преодоліти гріх. Після ісповіді обов'язково має бути покаяння. Тобто сам процес, коли ми виправляємо. Про це ми ще, до речі, будемо трошки пізніше говорити. Оці такі от іменно ступенечки, в чому заключається взагалі от та ісповідь. Ну, а напевно, отець Тихон, якщо так брати, практична порада людині, якщо ти гріх посповідав і більше його не повторював, то його не слід так згадувати на другій сповіді. Треба навчитися довіряти Богу, да. Щоб все-таки Бог прощає. Бог прощає одноразово. Якщо ми його не повторюємо, да, то не треба цей сумнів якось в собі. Це тільки наші домисли і це наше невір'я. І всі сумніви, і всі смущення, які виникають на душі, це не просто те, що Бог нам якось не дарував те покаяння чи прощення того гріха. Насправді це просто наші сумніви, і з ними треба обов'язково боротися. У богослов'ї є ще таке поняття, як дійсність і дієвість таїнства, будь-якого, не лише таїнства покаяння. Отже, дійсність таїнства, вона тоді справджується, коли його здійснює правильно рукоположний священик, який не перебуває під забороною, який є у канонічній правильній церкві. Це є дійсність таїнства. А ось дієвість таїнства, вона вже залежить безпосередньо від самої людини, яка воспринимає це таїнство. Візьмемо на прикладі цієї ж сповіді таїнства покаяння. Якщо ти не довіряєш Богові, то який би дійсний священик не був, таїнство, напевно, ну, буде для тебе мало корисним, якщо ти йдеш до сповіді і не віриш, що тобі гріхи пробачаться. Отже, дієвість таїнства залежить безпосередньо вже від самої людини. Говорячи про таїнство покаяння, нам слід іще згадати, що це є багаторазове таїнство. Ось є у церкві християнській православній 7 таїнств. Є із них ті, які здійснюються лише один раз у житті людини. Наприклад, це є хрещення і таїнство святого миропомазування, які ніколи не повторюються, здійснюються лише один раз. Ну і це ще таїнство священства. Ну, як кажуть, воно не для всіх, для певної категорії людей, але воно теж здійснюється лише один раз. Є таїнства, які здійснюються декілька разів. Ну, наприклад, таїнство вінчення може здійснюватися 2, ну, максимум 3 рази. Це коли вінчаються люди, які перший раз вступають у супружній союз. Потім є благословіння церкви, вінчання, як написано в требніку, второбрачних. Тобто це таїнство може повторитися ще один раз. А є такі таїнства, які повторюються, ну, безкінечну кількість разів. І ось до цього багаторазового таїнства відноситься таїнство покаяння, таїнство святого єлеоосвящення, або як його в нас називають, соборування, ну і, звичайно, вже таїнство святого причастя.
Отже, це таїнство може здійснюватися над людиною, і людина може приймати його дуже і дуже багато разів за час свого земного життя. Це залежить безпосередньо від її бажання, від її духовного росту. Таїнство покаяння, де воно може здійснюватися? Ну, ми знаємо, що здебільшого воно здійснюється в храмі Божому, перед Божественною літургією, чи там на вечірній, утренній, чи під час служби Божої. Але місто храма, воно не є обов'язковим для здійснення таїнства покаяння. Якщо для здійснення літургії, так, здебільшого потрібен храм, хоча, звичайно, бували такі періоди, коли літургія по певних причинах могла здійснюватися і поза межами храму, у домових там церквах чи в інших місцях. А ось для таїнства покаяння немає межі, воно може бути здійснене будь-де, чи вдома, чи в храмі, чи на вулиці. Для того потрібно лише, щоб було волевиявлення людини і, звичайно, щоб був канонічний, законний, правильно рукоположений священик, який не перебуває під забороною. Мета таїнства святого покаяння, ну, це, звичайно, очищення від гріха. І зараз ми тихо з вами трошки прийдемо до другого слово, яке в нас звучало в темі, ми говорили, що наша тема – це гріх і покаяння. Ось про покаяння ми вже трошки поговорили, зараз навернемося до гріха. От що таке гріх? Якщо запитати людину, здебільшого людина каже, що це є непослух Богові. Чи дійсно це лише непослушання Богові, чи під словом гріх криється щось більше? Ну, насправді більше, тому що це і непослух Богові. На жаль, зараз всі наші заповіді, всі євангельські вчення, які є, воно сприймається людьми як якась конституція в державі. Тобто є основний закон, ми маємо бути законопослушними громадянами і виконувати ті чи інші норми суспільного буття. Але що приходиться на наше духовне життя, там зовсім інші діють закони. Тому що норми, які прописані, наприклад, в Євангелії, чи в тому ж Десятисловії Мойсеєвому, вони направлені не на те, щоб якось нормувати соціальну поведінку окремих людей в тій чи іншій спільноті. Вони направлені на те, щоб людина, не нашкодила сама собі. Це таке саме, як правило безпеки життєдіяльності. І дуже важливо розуміти цю річ, тому що заповіді – це не просто якась конституція, яка нормує там суспільне життя. Це саме правила безпеки життєдіяльності для нашої з вами душі. Тому, коли ми порушуємо заповіді, ми не просто порушуємо якийсь закон, за який ми можемо попасти в тюрму, тобто в пекло, там, чи ще в якісь муки. А це вбивство своєї власної душі. Не відразу, але поступово. Як це виглядає? Наприклад, якщо зрівнювати з нашим таким фізичним буттям, людина, як вона шкодить сама собі? Хтось просто не береже своє здоров'я. Тобто він злоупотребляє, чи якимось алкоголем, чи наркотиками різними. Да. Може, просто хтось дуже любить якісь екстремальні види розваг, і він зовсім себе не береже, він думає, що він проскочить, нічого з ним не станеться, але в кінці кінців завжди людина попадає в ту чи іншу важку ситуацію, де вона дуже важко ранить себе. Є навіть такі прояви у людей психічно розстроєних, які самі себе ранять. Тому так чи інакше, як ми шкодимо собі в такому нашому звичайному житті, так само ми шкодимо своїй душі. І категорія гріхів, вона так само виглядить, як і ці наші такі небреження про своє фізичне здоров'я. І вони бувають різні гріхи, і всі вони шкодять нашій з вами душі, вони її ранять. Саме страшне, що гріхи вони ранять душу. Тому кожна людина, яка просто веде таке недбале духовне життя, не звертає увагу на те, скільки в неї ран, скільки в неї травм, який в неї стан здоров'я, так чи інакше, душа такої людини попадає в дуже важкий стан. Ми його називаємо печаллю або тоскою, коли упадок настрою, коли людину ніщо в житті не радує, коли людина впадає в відчай, коли людина має в своєму лексиконі дуже багато ропоту, саможаління, недовольством всім, що її оточує, це якраз самий яскравий признак, що людина зовсім не дбає про те, що таке гріх. Тому що перший наслідок душевної болі, тобто тої рани, яку ми нанесли душі,
Це от та страсть, яку ми іменуємо печалью, і вона саме так виражається в нашому з вами житті. Тому дуже легко кожному із нас оцінити себе, наскільки ми сприймаємо своє буття, ну, з яким настроєм, з яким відношенням до того, що нас оточує, до тих умов, в яких ми живемо, до тих соціальних якихось процесів, які нас оточують. Яка в нас душевна, емоціональна, сердечна реакція якраз показує, в якому ми стані. Занедбана наше духовне життя, чи ми насправді якось намагаємося його трошечки виправити. Знаєте, доповнюючи вас, отець Тихон, згадалися постанова 6-го Вселенського собору, де святі отці визначили гріх, як ви казали, рана душі, а у їхньому розумінні ще є назва, це є хвороба душі. Отже, гріх, він приносить шкоду, наносить рану і робить душу хворою. У духовній літературі ще довелося зустріти декілька таких порівнянь, де робиться порівняння гріха із чимось. І ось у одного проповідника написано, що гріх – це є злодій, гріх – це є брехач, гріх – це є п'яниця. І ось він пояснює, чому саме. Хто такий злодій? Злодій – це та людина, яка заходить у наше помешкання без нашого дозволу і забирає від нас яку-небудь, ну, нашу матеріальну цінність. І ось гріх, він теж входить у наше помешкання, в нашу душу, але входить із нашого дозволу, тому що грішить людина сознательно, так? Ну, звичайно, вона сама, як кажуть, впускає цього злодія у свою душу, який обкрадає душу, лишає її Божої благодаті і, звичайно, опустошує її. Отже, дійсно, гріх можна назвати злодієм. Далі цей духовний письменник каже, що гріх – це є брехач. Брехач, ну, ми знаємо, це людина, яка говорить неправду. Так само і гріх, який навіюється в душу людини, в розум людини дьяволом, він спочатку завжди показує, ну, розмальовує той гріх, який він є хороший. Про це ми ще трошки пізніше торкнемося, про дьявола-живописця, як говорять святі отці. І ось він змальовує той гріх, на який штовхає людину, що він є дуже приємний, він є дуже хороший. Він є той бажаний, до якого ти маєш стремитися. Але коли людина робить цей гріх, дьявол зразу всіває в її душу страх. Тут, звичайно, людина бачить, що вона согрішила, осознає, і виходить, що людина виявилася обманутою. Їй збрехали, говорили, що це буде солодко, а в кінці кінців отримала людина гіркоту. Ну і гріх цей ще порівнює духовний письменник його із п'яницею. П'яниця – це людина, яка у певному стані ефекту від алкоголю, вона не контролює свої рухи, не контролює свої слова, дуже часто буває валяється, як кажуть, у грязі, у болоті. Так само і гріх робить людську душу, замазану от тими всіми нечистотами, тим всім непотребством. Мерзость гріха, як говорили святі, якщо ти хочеш представити всю ту мерзость гріховних вчинків, представ собі труп людини. Ось лежить людина, яка померла. І її тіло починає покриватися трупними п'ятнами, і її тіло починає видавати неприємний запах, сморід. На цьому тілі починають вилізати різні черваки. Ото вся та мерзость. Нам важко дивитися на тіло померлої людини з часом, якщо воно довго пролежить. Так само, кажуть святі, подивися, якою стає твоя душа, якщо ти согрішаєш і не розкаєшся в своїх гріхах. «Во грісях родіма маті моя» – такі слова ми знаходимо у святого пророка Давида, у його псалтирі. Але чи дійсно родоначальником гріха є наші батьки? Насправді це є не так. Гріх починається не від наших батьків. Да, ми отримуємо від них прародительський гріх, але це, як ми казали, цей гріх прощається у таїнстві святого хрещення. Далі, отець Тихон, постараємося розібратися, звідки же береться гріх у людини. Як кажуть нам святі, гріх починається із думки. Гріх народжується у думці людини. І у святих отців описано стадії зародження гріха. По-перше, це, звичайно, думка. Далі – увага. Далі – сослуження. Далі – поєднання з гріхом. Плінення людини гріхом і безпосередньо сам гріх. Отець Тихон, давайте от так трошки так, ну, більш детальніше зупинимося на цих стадіях, які проходить людина, согрішаючи. Давайте я буду називати, а ви так трошки, ну, поясните більш. Перше, це, звичайно, думка. Гріх починається з думки. Ну, звичайно, у нас все починається з думки, тому що людина, як Homo sapiens, розумна істота, вона спочатку думає, потім приймає рішення, потім вже
вчиняє ті чи інші дії. Тому все в нашому житті починається з думки. Навіть якщо нам здається, що в нас є якісь там навики, звички, ми їх там спеціально якось осознано не обдумуємо, тому що є багато таких речей, коли ми відкриваємо двері, ми ще щось робимо, як нам здається, автоматично, на якомусь автоматі. Але насправді всі ці навики, які ми вже нажили в процесі життя, навіть коли ми ходимо, коли ми говоримо, ми ще щось робимо в своєму житті, все це проходить певний період такий свого обдумування. Тому всі процеси, які відбуваються в нас в голові, всі думки, вони завжди предваряють будь-яку дію, яку ми звершуємо. Це дуже важливо розуміти. І саме головне, що от нам здається завжди, що ось думки, вони бувають або нав'язчиві. Дуже багато людей вважають, що є такі думки, які не можна якось преодоліти, їм не можна якось противостати. Вони засіли в голову, їх ніяк викинути звідти неможливо. Насправді треба розуміти, що контроль над тим, що ми думаємо, він є в наших руках. Це є прояв нашої свободної волі. Інша справа, що ми не можемо виключити той фон приходу тих чи інших думок, яких ще у святих отців називали прилогами. Тому що гріх, кажуть, якщо його зупинити в прилоги, коли він тільки приходить в голову, його набагато легше перемогти. Думки бувають різні. Вони є наші, які спричинені тим, що в нас є якісь земні нужди. Нам треба їсти, нам треба поспати, нам треба реалізовувати себе якось в своєму житті. Думки є від ангела-хоронителя нашого, який нам підказує, щоб ми не обманювали свою совість, щоб ми не поступали проти тих усвідомленими нами законів правильності буття, які ми вже розуміємо. Я не кажу, що ми може все пам'ятаємо, але те, що ми розуміємо. Ангел-хранитель, він нам завжди підказує. Є думки від нього. І дуже багато є думок від диявола, який не бачить наших мислительних процесів. Дуже важлива річ, що саме думок диявол він не бачить. Їх бачить тільки Бог. Бог зріт серця. І все, що коїться в нас всередині, особливо в самому початку, коли ми починаємо думати, обдумовувати, то ці процеси бачить тільки Бог. Диявол, він закидує ті чи інші гріховні ідеї. Їх дуже багато. Так? Це спричинено нашим способом життя. Як ми живемо, так диявол нам і підкидує ті чи інші гріховні ідеї. Але наша реакція на ці думки – це якраз є сигнал для диявола. Тому що коли ми вже зовні починаємо реагувати на ту чи іншу гріховну думку, коли ми починаємо задумуватися над цим, у нас міняється вираз обличчя. Диявол дуже хороший психолог. Він по нашій міміці лиця визначає нашу реакцію на те, ми зреагували на думку чи ні. І важливо поставити цей бар'єр. Ми вирішуємо, про що нам думати чи не думати. Не буває дуже нав'язчивих думок, не буває, що вони керують нами, не буває, що якісь там внутрішні процеси нас заставили. Це все таке лукаве самооправдання, до якого ми дуже часто склоняємося, щоб виправдати той чи інший гріх. Але важливо розуміти, що якщо ми щось зробили, то ми зробили це по своїй волі. Якщо ми щось обдумали, якщо ми щось в голові крутили, це було зроблено по нашій свободній волі. Отже, думка з неї зароджується, ми так пояснили. Думка, від неї походить гріхи. Далі друга ступенечка, це, як говорить нам святі, це є увага. Ви трошки вже затронули, але давайте розвинемо більше. Ось людина прийняла цю думку, наприклад, гріховну, увага. І ось її називають собіседування з помислом. Бо розумієте, наприклад, ну ми щось почули, ми можемо відреагувати, можемо проігнорувати. Є дві реакції. А коли ми ігноруємо ту чи іншу думку, ми не звертаємо увагу, ну щось дурне в голову прийшло, я на те навіть не звертаю ніякої уваги. Але якщо я реагую, я починаю про це думати. Можна, не можна, потрібно мені це чи ні, а може дійсно це, в мене є така нужда, потребність, я попав в такі обставини. Неважливо, які оправдуючі причини ми собі вигадаємо, але якщо ми вступили в оце собіседування з гріховним помислом, то вже починається друга стадія гріха. Перша – це прийняття. Прийняття, друга – це вже, як кажуть, звернення якщо уваги. Якщо ми не зігнорували, ми вже прийняли. І такий дуже цікавий приклад у святих отців довелося мені прочитати на рахунок саме цієї уваги, другої ступенечки. Там говориться, що як маленька дитина дуже цікаво розглядає будь-яку нову картину.
яка красиво написана, там різні кольорові фарби. І ось дитина дуже пристально у перший період часу дивиться на цю картину. Так само, кажуть святі отці, і людина, яка прийняла гріховну думку, коли вона розглядає цю думку, вона подібна до тієї дитиночки, яка плінилася тим, що побачила перед своїми очами. І тому, як ми вже трошки раніше говорили, дьявола називають дуже хорошим і психологом, і хорошим живописцем, тому що він малює перед людиною, перед її очами, ото привабливість того гріха. Тобто людина подумала, вона звернула на це увагу. Третя ступенечка, про яку говорять святі, це є сослуження гріху. Ось що це таке, як його розуміти? Я ще добавлю трошечки про собіседування з помислом. Дуже важлива річ. Тому що гріхопадіння, якщо його так вивчати досконало, воно ж почалося з Адама і Єви. І дуже важливий момент, коли Змій звернувся до Єви, він їй сказав що? Чи правда, що Бог заборонив їсти плоди в раю? І ця його уловка, яка називається «Дьявольська крайність», вона дуже часто ловить всіх нас. Дьявол, коли до нас підходить, він нам не каже, візьми согріши, візьми там з'їж той плод, він дуже смачний чи ще щось. Дуже часто він нас кидає в крайність. От Бог такий злий, це дуже є естественно для людини, тим, напевно, що він так все нам забороняє. І коли ми попадаємось на цю крайність, собіседування, тобто діалог з Змієм, Єва почала саме з цієї крайності. Вона сказала, ні, він тільки з одного дерева заборонив. Але вже цей акт собіседування, замість того, щоб сказати йому, ти брешеш, ти клівещеш на Бога, щоб відкинути його неправильний діалог, вона його приймає. І от оця така неуважність, це є такий перший крок до того, що ми вже почнемо собіседування. А сослуження ума з гріхом, слідуюча стадія, це коли вже підключається наша емоціональна частина душі. Тому що дуже близько, це навіть не можна якось розмежувати такими часовими промежутками, скільки секунд, хвилин, треба щось обдумати, воно може щоб відреагували емоції. Буквально миттєво, а може деколи, як кажуть, розтягуватися на довший період часу. Отже, людина прийняла цю думочку, вона собі сідує з нею, і, як кажуть, вона ще противиться їй на даному етапі, вона ще не піддалася. Розум людини на даному моменті ще поки що не задіяний, він проти, і воля людини, вона ще не повністю, як кажуть, охвачена цим. Але емоції, коли ми починаємо, чому страшне собіседування? Тому що наші емоції, чувства, вони не управляємо. Ми давно про це говорили, серцю не прикажеш. Тобто є така частина душі, яка зовсім не управляємо нашою свободною волею. Емоції, наші почуття, вони просто виникають. І наші чувства, вони підключаються дуже швидко. До чогось раніше, до чогось пізніше, ну до того чи іншого собіседування з помислом підключаються наші емоції. І коли вже включаються вони, тоді набагато важче буває совладати з собою. Тоді виникає сослуження. Чому дуже опасно вести собіседування з помислом, навіть намагатися себе там переконати в чомусь. Як тільки ми вступили в цей діалог, ми вже програли. Тому що дьявол хитріший, аргументів в нього більше. І він набагато розумніший, ми не знайдемо правильного діалогу, щоб якось опровергнути дьявольські уловки. Він вичекає час, і наші емоції підключаться. І коли підключаються емоції, коли це сослуження стається, от тоді вже починається дуже важка стадія. Соєдінення гріху, так. І ще між падінням, святі отці кажуть, ще є соєдінення. Тобто свої почуття ми вже віддали гріху, далі ми віддаємо гріху свій розум, і залишається лише одна воля. І ось ця воля на останніх періодах, як кажуть, сопротивляється, вже і розум согласився. Все, людина вже згідна на цей гріх, вона вже соєдинилася, вона вже, як кажуть, є в пліну, і ось коли паде розум людини, тоді вже безпосередньо відбувається самий гріх. Насправді тут дуже важлива річ. От наші відчуття неуправляємі, вони самі підключилися. Потім вони заставили нас, тому що чувства вони бувають дуже сильні. Вони заставляють наш розум так чи інакше погодитися з тим, що я буду грішити. Але для того, щоб скоїти той чи інший гріх, потрібні певні обставини. І вже коли людина на рівні своїх дій, тому що проявлення нашої свободної волі, воно є трояке. Ми можемо не думати, ми можемо там не соглашатися, сопротивлятися тому, що якщо ми проігнорували, не думаємо про це, ми вже перемогли гріх на цій стадії. Якщо ми почали суперечність там з тим гріхом, наші чувства нас будоражать, але навіть на цій стадії людина може зупинитися, тобто не дійти до дії.
Є дуже багато гріхів, на які ми згодні, але вже коли приходиться робити той чи інший гріх, там виникає дуже багато обставин, тому що є наслідки гріха, є там, ну, багато. Так, і общественне порицання. Коли людина вже, як кажуть, погодилася, вона вже безпосередньо сама шукає той момент, коли би сугрішити. І коли людина вже починає діяти, діє, і йде це до вже гріха, безпосередньо, це вже падіння. І дія, падіння людини, людина здійснює гріх. Ну, як кажуть, це, звичайно, погано, недобре, але ще є набагато хуже, коли людина потім знову і знову повторює цей гріх. Це вже пління, це вже, ну, як кажуть, ну, дуже велика біда, якщо говорити такими звичайними, простими словами. Якщо гріх – це ще є просто біда, то повторення гріха без розкаяння – це вже є надзвичайно велика біда. Вона входить потім у привичку, так? Це степінь відчаю, розумієте? Саме страшне в гріхопадінні, ну, наприклад, ми там подумали, ми рішили, погодилися, наші відчуття нас поработили, ми взяли, зробили гріх. Саме страшне, що починається потім, вже наплювати на все. Я вже це зробив, я вже тепер зараз, я до кінця насолоджуся цим гріхом, щоб мені там набридло і більше я цього робити не буду. Саме страшне, такий договор з своєю совістю – це пліняння. Коли ми починаємо йти, як кажуть, во все тяжке. Тобто нам треба насолодитися. Справа в тому, що один гріх, ні один гріх не буває наситним. Ним насититися неможливо. А процес пліняння, коли ми перебуваємо в цьому гріховному стані, коли ми звершуємо ці гріховні дії, неважливо, які вони, але саме осознані гріховні дії, вони так пліняють душу, людина попадає в дуже важке, от таке мрачне состояння отчаяння. Це насправді стан відчаю. Коли ми осознаємо, що цього робити не можна, але я беру і роблю, тому що, ну, в мене там є якась своя оправдательна ідея. Чи мені надоїсть, чи може це якось саме по собі прекратиться, або ще якісь там є оправдательні моменти. Насправді, це пліняння, воно дуже страшно ранить душу. Тому навіть якщо ми зробили той чи інший гріх, дуже важливо прийти і покаятися. Я кажуть, не відкладати, тому що далі, як будуть, ну, черствені, таке, як порівнювати з нашим звичайним життям, хліб є свіжий, хліб є черствий. Так само і зачерствіває душа людини, і потім їй набагато важче їсти хліб черствий, сухарі, ніж їсти хліб м'який. Так само потім важче людині, яка вже плінилася і багато разів повторювала цей гріх, іти і каятися у ньому. Але це потрібно робити. Як би не було важко, на якій би стадії оцього гріховного пліняння людина не знаходилася, все рівно для неї є той спасительний кораблик, який може її звідси витягнути, цей таїнство святого покаяння. До святого покаяння готуються люди певний період часу, і ось цей період часу називається у духовному житті говеннієм. Говеннє – це не лише піст. От здебільшого у нас прийнято, що до покаяння, до святого причастя підготовка заключається лише у пості. Навіть людина до сповіді не завжди готується. Вона приходить автоматично і там уже потім роздумує, що їй говорити. А ось говеннє заключає в собі комплексну підготовку до святого таїнства покаяння і до святого причастя. Ну, в першу чергу, звичайно, це є піст. Піст, який в древності тривався, от говеннє колись тривало цілу неділю. Людина цілий тиждень готувала себе, тримала піст тілесний, утримувалася від супружнього сожительства у цей період часу, старалася відвідувати богослужіння, якщо, ну, не кожний день, то хоча б через день на протязі цього тижня. Зараз, звичайно, у нас, ну, такої практики практично, ну, немає, і говеннє у нас зводиться, піст зводиться, ну, максимум це до 3 днів, хоча, звичайно, він може бути скорочений з благословення священика і до 1 дня, наприклад, для важкохворих людей, там, чи для вагітних жінок, там, чи в певних якихось обставинах земного життя. З благословення священика цей піст може бути сокращений до 1 дня, деколи навіть може людина посповідатися і причаститися, навіть, ну, не тримала яка піст, це вже, як кажуть, з благословення при певних таких, ну, складних обставинах. Отже, говеннє заключається в тілесному пості і заключається у тій іменно підготовці до святого таїнства покаяння, тому що причащенню передує обов'язково сповідь, покаяння людини. Отже, ми маємо готуватися і думати, що ми скажемо на цій сповіді, чи буде вона для нас дієвою, чи принесе вона нам користь. Покаяння складається із декількох частин, як ми читаємо святих отців. Це є визнання за собою гріха, це є розкаяння у гріхі, або безпосередньо сама сповідь, і це є виправлення. Ось так, ну, ці 3 стадії трошки нам поясніть для людей. От. Ну, перша сама важка, тому що осознати свій гріх,
У нас його майже ніхто повноцінно не осознає. Це сама важка стадія, тому що, на жаль, адекватної самокритики в сучасному суспільстві немає. Навіть якщо не звертатися до ісповіді, а просто до критичності себе як істоти або особи, яка існує в певному соціумі. Це дуже страшне явище, тому що наше 21 століття назвали епохою гордині, і такого зашкалювання самомнення і такого тщеславної оцінки самого себе не було ніколи, ні в одному історичному періоді. Це дуже страшна епоха. Тому осознати себе грішником, побачити за собою гріхи, в наш час стало ще набагато важче. Гординя, вона осліпляє, і таке явище, як, ну, відіння свого гріха, воно, на жаль, дуже рідкісне в нас. Як це побачити? Адекватна самокритика починається з того, що людині просто треба знати, ну, які бувають гріхи. І часто ми цього не знаємо. Навіть якщо ми пишемо на ісповідь собі таку шпаргалочку, що я в тому согрішив, чи в тому, чи в іншому, це просто йде такий акт согласия, що, напевно, десь там колись щось було, може, ми навіть так мельком замічаємо. Але визнання, ну, тих согрішень, які вже пройшли, це просто такий підсумок того, що сталося. Для чого нам потрібен перечень гріхів? Для того, щоб на протязі кожного дня ми наблюдали самі за собою. От де я грішу? Ну, наприклад, тщеславію або гординію. У нас же всі люди добрі, всі люди хороші, ніхто не гордий, ніхто не тщеславний, ніхто нікому не заздрить. Ніхто нікого не осуджує. Звичайно. Так буває, случайно там десь, ну, так сказати, вирвалося, щось виривається. Але насправді від відсутності самокритики, і ця самокритика, вона з'являється не тоді, коли ми сіли в процес підготовки до ісповіді, почали згадувати, що в нас було. Адекватна самокритика з'являється тоді, коли ми в процесі свого життя починаємо наблюдати за собою, що ми робимо не так. Особливо в тому, що називається реакції на окружаючих людей. Тому що, ну, так сталося, таке битує мнення, що самі страшні гріхи – це у нас що? П'янство, блуд, убивство і крадіжка, і воровство. Все. Але це чотири перші страсті, які являються меншими, ніж чотири останні, які описані, ну, в нашому святоотеческому наслідді. Тому що печаль, униння, тщеславие і гординя – це є набагато важчі падіння, які більше травмують душу, які довше її пліняють і які довше її ранять. І саме на ці проявлення цих страстей ми, на жаль, не звертаємо уваги. От будь-якого пересічного православного християнина або християнина іншої конфесії спитати – просто отак, як ти, дивлячись на себе, визначаєш, ти сьогодні впадав в страсть печалі чи не впадав? Або, наприклад, в страсть униння, або в страсть тщеслав'я чи гордині. От якими критеріями ти, як сознательний християнин, я вже не кажу якоїсь приналежності конфесіональної, оцінюєш себе критично, адекватно, щоб побачити, як проявляється в тобі той чи інший гріх. Людина, яка заявляє, що в неї немає цих гріхів, вона повністю осліплена, не розуміє навіть, ну, повноти свого того гріховного стану. Людина, яка хоча б визнає, що ці страсті в ній живуть, ну, просто так, як кажуть, настройка по умовчанню. Є багато людей, які просто погоджуються. Їх треба спитати, як ти це в собі бачиш? Якими критеріями ти керуєшся, коли ти оцінюєш ту чи іншу проявлення тої чи іншої страсті? І це дуже важливо. Якщо не буде такого оцінювання самого себе критичного, ніколи не буде справжньої підготовки до ісповіді, ніколи не буде повноти вираження тих гріхів, які ми робили. Ми з усім погодимось, тому що ми, звичайно, розуміємо, що в нас і те буває. Ми можемо навіть згадати 5-10 випадків проявлення тої чи іншої конкретної страсті із восьми. Але це не є повноцінне покаяння, тому що нема процесу отого критичного погляду на самого себе. Це дуже важливий момент.
без якого, на жаль, не можемо ми стати на путь покаяння. Це ота сповідь, яку ми здебільшого і приймаємо як таїнство покаяння, це лише вершина, да, вже того айсберга, а все остальне, вся та робота, рутина, яку треба робити, вона заключається до того моменту, коли ти приходиш на сповідь. І це відноситься до, ну, визнання в собі гріха. Собі гріха, просто... так. Не просто осознання, що це є гріховно, а й те, що я визнаю це за собою, що я недобре поступаю. Я можу побачити, розложити по поводу. Бачення гріха – це дуже важливий момент, але, на жаль, він так, майже… І, на жаль, отець Тихон, ефірний час нас трошки обмежує. Ми не встигли всього розглянути. Можливо, якщо на це буде Божа воля, ми одній з послідуючих передач ще продовжимо цю тему, яка дійсно є актуальна завжди, яка є, ну, настільки глибока, настільки багато різними порадами святих отців, що буквально охопити її за один раз не є можливим, і вчитися цьому треба, ну, як кажуть, на протязі всього земного життя, цьому покаянню, розумінню, осознанню цього гріха. І закінчуючи нашу нинішню передачу, дякуємо вам, звичайно, отець Тихон, що ви прийшли, пояснили трошки, привідкрили нам оту велику глибину мудрості Божої, яку дарують нам святі отці для нашої користі. І завжди пам'ятаємо, дорогі брати і сестри, що милосердя Боже набагато більше, ніж наші із вами гріхи. Віра у Господа, вона набагато сильніша, ніж дії і козні диявола. Покладімося на волю Божу, довіримося Богові, і все в нас буде добре. Дякуємо вам за увагу, до наступних зустрічей, до побачення.